Евакуацію із Білгорода та Курська. Представники Легіону Свобода Росії та РДК звернулись до своїх співгромадян. Вони зазначили, що змушені завдавати ударів по воєнних позиціях між містами. Добровольці наголосили, що російські військові, яких контролює Путін, завдають масованих ударів по мирних українських містах, виставляючи свої позиції між будинками, школами та держустановами. Тож у зв'язку з цим вони змушені завдавати ударів по позиціях, які розміщені у Білгороді та Курську. Також вони закликали місцеву владу зберегти життя людей та почати евакуацію. Крім того, добровольці РДК та Легіону Свобода Росії опублікували відео зі знищенням російського пункту управління та роботи БПЛА проти ворога. Російські добровольці поділились кадрами бійців із Тьоткиного, яке їм вдалося частково взяти під контроль. Наближаємо кризу оборонки кривавого режиму. Однаково вона не обороняє, а тільки нападає, зазначили військові. Легіон Свобода Росії також повідомив про бої в населеному пункті Тьоткино в Курській області. І за словами бійців, вони продовжують поступово просуватися у глиб селища, щоб звільнити місцевих жителів від путінського режиму. Ведем бой в Тьоткино. Легион Свобода России. Название села там подальше, чуть попозже продвинемся. Улицы сильно простреливаются. И дальше еще участковый нас ждет, с которым надо пообщаться. И местные жители, которых нужно освободить обязательно. Мы живые, мы устали. Но мы с вами. Вместе мы сила. Слава Украине! Героям слава! Свобода России! Ну і терорист Путін вже прокоментував прорив бійців Легіону Свобода Росії, РДК та Сибірського батальйону в Білгородську та Курську області. На думку Путіна, хвилювання в прикордонних регіонах створюють не громадяни РФ, а українські диверсійні групи. За його словами, кордон Росії атакували начебто 300 іноземних найманців, а ще він назвав це спробою зірвати президентські вибори в РФ, хоча б якось перешкодити нормальному процесу волевиявлення співгромадян. Ну і також на це вже відреагувала також пропагандистка Скабєєва. Давайте послухаємо. Путин впервые прокомментировал атаку украинских террористов на Белгородскую и Курскую область. Заявил, что Россия готова к ядерной войне. В крайнем, естественно, случае, но ядерная триада готова. Заявил, что если у Запада нет красных линий по отношению к России, то и у России их больше нет. Готовы на все. Появление натовских войск на Украине будем считать интервенцией. А переговоры легче вести с дураком, у которого нос в табаке, говорили на Руси раньше, а теперь нос в кокаине. Так сказал президент Путин, имея в виду, очевидно, бывшего комедианта Зеленского. Но разговаривать придется не с ним, а с умными и коварными, с Западом. И здесь тоже важно. Путин сказал, что больше никому не верит на Западе и не прекратит огонь лишь на том основании, что у врага вдруг закончились боеприпасы. Это было бы просто нелепо. Много важных заявлений в интервью моему коллеге Дмитрию Киселеву. Ну і крім того, Путін знову повторив, що готовий до переговорів, але тільки з гарантіями для Москви. Він додав, що можливі переговори – це не пауза для переозброєння Києва, а серйозна, начебто, розмова. Путін зазначив, що він знає ті морквинки, які йому збираються показувати, аби переконати, що момент для переговорів настав. Ну і також очільник країни-терористки назвав вторгнення добровольців спробою України хоч щось показати на тлі невдач та намаганнями у разі успіху отримати козир у можливому майбутньому переговорному процесі. Він говорить, з позиції «ми вам повернемо ці території, а ви нам поверніть ті», видав Путін. Ну і додам, що Україна вважає передумовою для переговорів лише повне виведення російських військ з її територій, відновлення кордонів України 1991 року, повернення всіх полонених, виплату репарацій і притягнення воєнних злочинців до відповідальності. Усе це прописане в українській формулі миру.